Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини про кремлівського інтернет-агітатора, який проводив інформаційно-підривну діяльність проти України. Наразі його засуджено вдруге. Контррозвідники в минулому році викрили пропагандиста. Ним виявився житель Черкаського району, уродженець Росії. Свою антидержавницьку позицію він поширював у забороненій російській соцмережі. Чоловік неодноразово публікував пости та фото, де відкрито підтримував злочинні дії окупантів та пропагував накази щодо захоплення українських міст. У вересні 2022 року за матеріалами СБУ його було вже засуджено за виправдовування російської збройної агресії проти України. Суд призначив тоді покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном у 3 роки. Однак зловмисник не усвідомив вчинення злочину. Зокрема, він стверджував, що української нації не існує і вона є штучною, а територія нашої держави історично належить Росії. Наразі на підставі зібраних доказів Службою безпеки України суд визнав фігуранта винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, хлорифікації її учасників, та призначив йому покарання у виді 5,5 років ув'язнення. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Маємо додати, це перший випадок, що фігуранта двічі засуджено за однією статтею.